Я перш за все хочу подякувати усім, хто прийшли сьогодні під суд підтримати і Зофію, і Марусю, бо сьогодні і тут під тим судом відбувається черговий бій за Україну. Для мене дуже боляче, що такий фарс, таке дійство відбувається у Львові. Звідки починалася українська незалежність, звідки починалася боротьба за Україну. І нам після Майдану, після Революції Гідності здавалося, що вже неможливо таке, щоб наших героїв, тих, хто воювали за Україну і на Майдані, і в російсько-українській війні, будуть притягувати за відповідальність і судити українські суди. Це пряма вина Зеленського і всієї його команди. Ще на виборах ми попереджали, що це такий маленький комедійний Янукович, який прийшов вести сили реваншу. Багато хто не повірив. Багато хто вимагав, треба нових, треба свіжого обличчя. І отримали в московським фізіономію так зване нове обличчя. Вся атака за всі роки пішла, вперше все, на найбільш активних патріотів. І Софія, і Маруся, які сьогодні тут, вони стали одним із символів того переслідування. Але ми пам'ятаємо кілька днів тому вирок Костерленкові. І буквально вчора вночі на Львівщині вірвалися в будівлю сотника п'ятої сотні, який героїчно стояв на Майдані від першого дня і до останнього бою на Майдані. Цілу ніч, незважаючи на те, що дома будуть діти, вони перевертали його квартиру, його будівлю, доводячи, що він чинив злочин 18-20 лютого. 18-20 лютого, коли був перший бій за Україну проти російської агресії. Коли ми всі були в бою, і ми прийняли тоді цей бій. І сьогодні за це йому хочуть вложити звинувачення в порушенні закону. Це не є випадкові речі. Це загальна масштабна атака з надією, що вони зможуть нас залякати, що вони зможуть нас поставити на коліна. А я весь час говорив їм і говорив Зеленському. Паєць лишиться паєцом. Як би він не хотів виглядати страшним, він все одно завжди до нього буде виглядати смішним. Янукович був трошки страшніший від нього. І це не злякало нікого з нас. І ми показали, що той, хто виступає проти України, отримує потужну українську силу, потужну українську енергію, яка змете його. Змете тоді, де всім їм місце, в Ростов і в Російську Федерацію. І сьогодні ми тут стверджуємо, ми є достатньо сильні, щоб і цю недолугу владу змести і відправити туди, де вони і повинні бути, в Ростові, в Росії, продовжувати свої турне своїми комедійними номерами. Бо Україна тут. Бо Україна – це ми. Бо Україна переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! До зустрічі! Дякую, Андрію. І я хочу попросити до слова ще одного нашого майданівця Миколу Величковича. Шановне товариство, нам пробують вовка в овечій шкурі, який раптом став патріотом. І цей вовк у вечій шкурі чомусь не відкриває справи по Медведчуку, чомусь не відкриває кримінальні справи по Козаку, а продовжує судити Софію, Марусю, Стерненка, Антоненка, Кузьменко, Дугар і багато інших. Що ж він такий патріот раптом став? Бо чого? Бо виявляється, його всі відосики не працюють. Бо виявляється, що його всі відосики, навпаки, людей дратують. І все, що він говорив, виявляється просто банальною брехнею. Що б не сказав – брехня. І сьогоднішнє судилище
знаєте, це наступне за останні три дні доказ того, що всі його слова про його патріотизм, про його таку вболівання за долю України, це все фарс. Тому що якщо би він так вболівав, мав написати покаяння, що він вже не перелякався, що він помилявся, що наші дівчата чарівні все ж таки говорили правду. На фронті стріляють і вбивають. Тому що останні загиблі воїни на фронті – доказ того, що на фронті Росія вбиває українців. І заперечувати це підігравати Росії. Тому, шановний потерпілий має зрозуміти, він або на українській стороні, або ні. Або він український буде громадянин, або ні. І тому в тій ситуації, знаєте, ще один тривожним моментом, що по майданівцях почали знову справу. Венедіктова, яка говорила про те, що треба майданівців підтягнути до відповідальності і відмінити те, що було в 2014 році, коли своїм життям хлопці і дівчата з різних куточків України захистили Україну. А тепер виявляється, вони злочинці. І те, що говорив Андрій Поробій, що по нашому одному сотнику, який буде першого дня при Солоненку, відбуваються слідчі дії. Але після того, як вчора за один день, за півдня пішла реакція по суспільству, вони шукають наступного кута в кімнаті, якого немає. Вони бояться нас, вони бояться суспільства, вони бояться тих активних громадян, які мають, які не мають страху захищати Україну. І хай вони бояться. Тому що в 14-му році і в 15-му році, коли ми захищали Україну, спочатку від Януковича і його поплічників, потім від російського агресора, у нас не було страху захищати Україну. І хай знає потерпілий, що у нас нема страху. За нами Україна. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!